Вітаю в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Подати заяву до Державного реєстру виборців про зміну місця голосування на виборах можна не пізніше, ніж за 5 днів до виборів. У відділ ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради громадяни звертаються щодня, щоб змінити місце голосування, додати свої прізвища до списку виборців чи виправити помилки. Начальник відділу Олег Торкало каже, відвідувачі приходять щоденно, найбільше зранку, тому утворюються черги. Подробиці у сюжеті Світлани Поробок. Відділ ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради починає працювати о 9:00. До відкриття під дверима вже є відвідувачі. Черги створюються тільки з одної причини, що всі приходять на один час. У відділі сьогодні 5 працівників. Документи оформляють у приміщенні з обмеженим доступом. Я не знаю, але чому Від ранку в цьому коридорі черга, яка просувається швидко. За годину приймають 10, 15, а то й 20 людей. Все дуже добре, бистро. Була черга, бистро прийшла. Навіть я своїх вже пропустив. Треба написати заяву. Міняю дільницю. По місці мені так треба. Сталося, що мені треба поміняти дільницю. А це подружжя в Хмельницькому у гостях. Гостина, каже жінка, триватиме до другого туру президентських виборів. Чернігівської області ми приїхали в гості і зараз міняємо просто. Щоб змінити місце голосування, потрібно написати заяву, прикріпити ксерокопію паспорта першої та другої сторінки та сторінки з пропискою. І також прикріпляєте документ, який мотивує необхідність зміни вашого місця голосування. Тобто це може бути відрядження, це може бути довідка якась з роботи, це може бути, якщо ви член комісії, посвідчення про те, що є ви членом комісії. Цей перелік не є вичерпний, але ви маєте мотивувати, чому ви змінюєте місце голосування. Відділ ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради з 1 березня працює щоденно, без вихідних, з 9 до 17 з перервою на обід. Начальник відділу каже, якби виборці приходили не тільки за тиждень чи за день до голосування, багатьох помилок можна було б уникнути. Відділ працює з 2009 року щоденно, і щоб в когось якісь проблеми, бо зараз дуже багато приходять людей, щоб ми ніколи не голосували. Це можна прийти в будь-який час, не обов'язково у виборчий період, і стояти в чергах, і розказувати, от велика черга, я не можу щось змінити. За словами Олега Торкала, перед виборами 31 березня до відділу Державного реєстру звернулося 2054 виборці. До відділу ведення Державного реєстру виборців позовів не було. Були позови про включення до списку на дільниці. Це громадяни, яких взагалі відсутня реєстрація, або громадяни, які не знайшли себе в списку з певних причин. В межах 120 судових рішень. Олег Торколо повідомляє, виправлені на дільницях списки можуть залишитися з помилками, тому виборцям слід ще раз прийти і перевірити їх. Дільниця нічого не вирішує. Дільниця може надати можливість проголосувати в день голосування, коли є неточності в списку. Внести зміни до списку і підготувати повідомлення для Державного реєстру виборців. Але хочу сказати, що, наприклад, після голосування 31 березня із 103 звичайних дільниць по місту Хмельницькому нам менше 15 передали такі повідомлення. Тобто громадяни, які себе виправляли в списку на дільниці і надіються, що в них вже буде все гаразд, у них може бути далеко не все в порядку. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній завтра вперше відвідає Хмельницький. Про це нам телефоном повідомив секретар Хмельницької єпархії Володимир Марущак. За його словами, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній очолить богослужіння у храмі Всіх святих землі української, що на вулиці Тернопільській, 24. Початок о 8:00 ранку. Громади Хмельниччини з населенням до 50 тисяч запрошують до участі у конкурсі «Малі міста – великі враження». Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан повідомляє, бюджет конкурсу – 50 мільйонів гривень. Проект реалізують Асоціація міст України, Український центр культурних досліджень та Міністерство культури України. Ідея проекту належить громадській організації «Інститут культурної політики». Прийом заявок розпочнеться 15 квітня, а переможців оголосять у липні. Презентував проект міністр культури України Євген Нищук. Нагадаю, минулого року відбувся пілотний конкурс «Малі міста – великі враження». Експертна рада Міністерства культури України відібрала 8 зі 158 проєктів для впровадження стартапів, пов'язаних із культурною спадщиною. Як протидіяти булінгу, радять викладачі і студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії разом із представниками благодійного фонду «Карітас». Доцент кафедри початкової освіти та філології гуманітарно-педагогічної академії Інна Ящук каже, менш ніж півроку тому вони спільно розробили програму «Стоп булінг» і на запрошення навчальних закладів проводять тренінги, де навчають, як боротися з булінгом та запобігти цькуванню в школах.
Кожного тижня наші студенти на запит шкіл, на запрошення інших навчальних закладів, навіть і коледжів, проводять різні тренінги, заняття, переглядають відео, аналізують. Не самі студенти, а разом із практичними психологами, із викладачами, які готують фахівців спеціальності практична психологія. І я вам чесно скажу, жодного разу, коли поверталися наші студенти, не сказали, ні, нам це не потрібно. Перезванюють директори школи, перезванюють практичні психологи шкіли, кажуть, да, ми хочемо, щоб ви ще прийшли. І для мене було дивним, коли деякі навчальні заклади дзвонили і казали, ми хочемо, щоб прийшли до вчителів, ми хочемо знати, які інструменти, які механізми створення колективу, визначення рівня агресії, методика проти агресії роботи з дітьми. І ми радо відгукуємося на ці запрошення і працюємо з усім освітнім простором Хмельниччини. Весняний фан-забіг у піжамах у Хмельницькому вдруге перенесли. Про це розповіла організатор акції, голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. За її словами, фан-забіг у піжамах відбудеться у п'ятницю, 19 квітня. Захід влаштовують з метою популяризації серед молоді здорового та активного способу життя. На забіг реєструватись не потрібно. Охочим взяти участь у флешмобі досить прийти 19 квітня на майданчик біля дитячого світу одягненим у піжаму. Початок забігу о 13 годині. Завтра у Хмельницькому відбудеться перший великодній ярмарок. Про це повідомила начальник Хмельницького міського управління торгівлі Руслана Сідлецька. Розпочнеться ярмарок о 12-й годині на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка. Такого плану, як він запланований цього року, ми його вперше проводимо. В рамках ярмарку заплановано саме ярмаркування, будиночки з тематичною продукцією, виробами. І, звісно, якісь певні заходи, фотозони, майстер-класи. За словами Руслани Сідлецької, у програмі заплановано писанкарство, розпис пряників, лозоплетіння та майстер-класи для дітей. Розважальні програми наразі заплановані на вербну неділю, гаївки, хороводи, потім також вже на сам Великдень. Будуть святкові концертні програми, так само гаївки, співи, такі от саме тематичні. Сьогодні у Хмельницькому з 19-ї години планують тимчасово перекрити рух транспорту на вулицях Проспект Миру, Свободи, Зарічанська та Бандери. Про це повідомив речник управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк. За його словами, пов'язано це із проведенням пішої ходи «Хресна дорога», яка стартує від храму Христа Царя Всесвіту, що на Проспекті Миру. Змагання з черлідингу відбудуться 13 квітня в Хмельницькому. Ольга Мазур, тренер з черлідингу 29-ї школи, повідомила, участь братимуть 12 команд навчальних закладів обласного центру, де ввели цей спортивний модуль за програмою Junior Z. За її словами, дівчата 29-ї школи готуються до змагань ретельно, бо неодноразово виступали на міжобласних та всеукраїнських змаганнях і були в призерах, тож поступатись не збираються. В черлідингу є правила, обов'язково має бути девіз команди, це називається «чір» і «чан» – це слово або фраза, яка використовується для вербального для спілкування з глядачами, вербальне спілкування з глядачами. І, звичайно, є там акробатичні елементи, обов'язково станти, піраміди та чір-стрибки. Готуються до змагань і дівчата Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4. Тренер черлідингу цього навчального закладу Тетяна Середа каже, новий спортивний модуль популярний не тільки серед старшокласниць. За її словами, тренуватися в групах підтримки виявляють бажання й учні середніх класів. Дівчата дуже полюбляють цей вид спорту, не тільки 9-10 класи, а дуже хочуть займатися 7 класи. Ми приймали участь у майстер-класу у 29-й школі, дуже задоволені. Дуже багато хотіла дівчат, а пішла тільки небольшая група підтримки. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17-й. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!